Це програма «Важливо про». Ми у прямому ефірі. І хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки безкоштовні. Юрій Годо – співак, зірка світової сцени, двічі володар премії «Білборд», номінант премії «Гремі», найчарівніший голос Європи – український тенор, учень Монсеррат Кабальє. Народився у Дніпропетровській області, закінчив Національну музичну академію України імені Петра Ілліча Чайковського. Пане Юрію, мої вам вітання. Вітаю. Читала ваші інтерв'ю, дізнавалася про ваше життя. Ви неймовірна людина, я захоплена взагалі вашою біографією. Дійсно, і з вами 20 хвилин, я не знаю, як можна встигнути про все так стисло поговорити. Давайте почнемо з дитинства. Взагалі, воно у вас було, мало того, що ви володієте неймовірним даром, так, Божим це. Ви спортсмен, ви були чемпіоном Європи, так, серед боксу, серед юніорів. Ні, не Європи, ні. України? України, так. Значить, будете ще Європи. Взагалі, якщо повернутися в дитинство, ви мріяли про це? Зазвичай хлопчики хочуть бути поліцейськими, космонавтами. Космонавтом мріяв. Мріяли? Так, поліцейським – ні. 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 Взагалі, я з дитинства мріяв бути лицарем, таким мушкетером. Я дуже багато читав, дуже багато усього Дюма перечитав, і старшого, і малого. І взагалі дуже багато цікавих книг, і фантастику дуже люблю до сих пір, і кіно дуже люблю. Тому я з дитинства мріяв стати не стільки співаком, скільки артистом кіно та театру. І сталося так, що в моєму житті мені довелося дуже багато працювати в театрі і зніматися в кіно. І в дуже цікавих стрічках, і веселих таких. Перша моя стрічка – це було після того, як я повернувся вже зі служби у флоті. Я знявся в такому для Discovery телеканалу, зіграв роль людини, яка, пещерної людини, яка жила дуже давно. І я грав там вождя племені. Так, і залишилися тільки фотографії, на жаль, тому що кіно мій батько бачив багато разів. Це такий двосерійний історичний фільм «Тропою мамонтів», де розповідається про те, що на території України колись були мамонти, саблезубі тигри і все таке інше. І там за допомогою комп'ютерної графіки відновили цей весь світ, і було у нас, сім'я в нас була. Тому що тоді люди передвигалися, полювали не великими сім'ями, а маленькими такими. То в нас якраз і було 7 чоловік, сім'я, як то кажуть, 7 моїх повторювань. І були і старенькі люди, і хлопчики, і дві дівчинки було, дуже цікаві зйомки були. І вони були у листопаді, було дуже морозно, але ми грали, наче це все, наче літо. Я це дуже надовго запам'ятаю. Цікаво було подивитися. Я до сих пір не можу знайти. Вже багато хто казав, що бачили мене, і жінка моя, і друзі. І батько каже, я знову бачив ще раз, але я ніяк не можу знайти це. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а що вам ближче взагалі до душі? Ви навчаєте дітей взагалі, ви займаєтесь благодійністю, ви театрал, скажімо, ви спортсмен, ви український тенор, ви зірка світової сцени. Що вам ближче і чому взагалі ви хочете перегорнути свою сторінку і стати священником? Це не фейк? Це не фейк. Це рішення, я якось до серця мені ще з дитинства, не знаю чому. Якось так Боженька мені щось каже, але святі отці поки що кажуть, що ще не час. Мені довелося, Бог дарував мені такі зустрічі, як з дуже видатними священниками світовими. І навіть для кінострічки «Просвятителя Луку» я написав з Геннадієм Пугачовим, з Єленою Черненкою, дуже чарівний сингл, який має ім'я «Жити і вірити» до одноіменної стрічки Лука. І це про дуже видатну церковну людину, про целителя дуже видатного. І після Пантелеймона Целителя кажуть, що його ікони самі, взагалі ця особистість на першому навіть рівні у Греції, ніж Пантелеймон Целитель. От така людина цікава. Але ніхто не знає, що ця людина, знають ті, хто вірують, ті, хто знають, хто такий святитель Лука, що це дуже видатний хірург, це людина, народжена в місті Києві, яка має корні як білоруські, так і українські.
І дуже цікава історія. Його дуже важкого життя була відома якраз у цій стрічці Лука. Цікаво дуже. Тобто поки що про духовенство можна не говорити. Ще не прийшов час. Можна говорити, тому що рік у рік я постійно приходжу до свого духовного наставника, отця Віктора, і питаюся, чи вже час. Тому що коли я літав останнім часом, літав до Святої Гри Афон, то там почув трішки інше, що ще не час, ще повинен послужити людям. Ну, поки що служу. Скажи, будь ласка, ви навчалися в Іспанії, тривалий час і жили там, так? Так, так, так. Ви були учнем Монсеррат Кабальє. Так. Як це взагалі так трапилось? І чому ви взагалі повернулися? Невже там гірші умови? Ні, умови там кращі. Взагалі, і погодні умови, і життєні, як то кажуть, все дуже добре. Більш-менш є нормальна, як то кажуть, валютна, стабільна. Така основа, фундамент, де можна працювати і не думати, чим годувати свою сім'ю на слідуючому тижні. Чому ж тоді ви повернулися? Ви знаєте, це дуже важко відповісти на це питання. Колись я казав, тому що це є любов до вітчизни, воно таке є. Чи любов до людей, які там живуть, воно також таке є. Але мені здається, що, ви знаєте, колись Господь наш Ісус Христос, Він сказав дуже чарівну фразу, дуже цікаву, що птенці, коли виростуть, вони полетять з гнізда, де знаходяться їх батьки. А коли батьки відійдуть вже світлими, вони прилетять знову на те місце. І воно так і є. Тому що птахи, які народилися в тому скворечнику чи в тому гнізді, вони літять, роблять свої сім'ї і повертаються знову на це ж саме місце. Мабуть, і людина також. Я не знаю, ну це дуже важко. Навіть коли мої друзі приїздили до Іспанії, моя сім'я приїздила до Іспанії, я все одно відчував, що я повинен повернутися на Україну. Не знаю чому. Щось вело. Знаєте, живемо тобто один раз. Тобто ви свою місію там виконали, ви вважаєте? Я вважаю, що так, так. Розкажи, будь ласка, про повороті, про Монсеррат Кабальє. Що ви можете про них сказати? Ну, що я можу сказати про метрів таких монстрів класичної музики. Ну, взагалі, це я вважаю, що немає такого, ой, ви оперний співак, це так цікаво. Ну, чому постійно музиканта якось определяють, що він оперний співак? Я знаю наших і закордонних друзів, які дуже добре співають оперу, також співають дуже добре естрадну музику і роблять дуже цікаві експерименти. Тому я взагалі вважаю, що співак є співак. І якщо він робить деякі експерименти, якщо в нього йде, наприклад, співати реп, ну, слава Богу. Якщо йде співати якусь іншу музику, слава Богу. Але, як то кажуть, свій стержень він має бути одним. Наприклад, в мене це класична музика, виховання класичної оперної манери. І потім я використовую ті механізми, якими я навчився за цей час, для того, щоб співати іншу музику. Тож, як вас доля все-таки звела з Монсеррат Кабальє? Ну, то дуже цікаво, тому що в мене був менеджер і продюсер Леонор Гакукоє, то вона мене познайомила з цікавими дуже вчителями. Це Хосе Семперо, Едуардо Хіменес і Хайме Арагель. І я трішки повчався в однієї людини, в іншої, потім прийшов до третьої. І тому що там я отримав те, що мав. І мені мій професор каже, що все, він вже не може мені щось надати повністю. Він мене передав іншому професору. Той зі мною попрацював, каже, все, я тобі передаю іншому. Тому що кожен робить своє узке направлення. Хтось тобі дихання ставить, хтось ставить техніку виконання, наприклад, ну, кожен з них давав якісь свої поради. Але мені вважається, що кожен з них не дуже, як то кажуть, може боявся зробити щось не те, щоб мене покалічити в вокальному плані. Тому що я вже прийшов з деякої школи, тому що я навчався тут у Києві у Володимира Ілліча Тимохіна, Євгенія Мірошниченко. Це дуже великі, видатні професори нашої сучасності. І я вважаю, що я баловень судьби, тому що в мене є пам'ять про таких великих професорів. І потім сталося так, що я поїхав до Едуардо Хіменеса. Це називають такі алмази чи брилянтові, що називають район в Барселоні, де живуть самі найбагатші люди. Я поїхав до нього на клас і зайшов якраз до ліфту і чую, постійте. Я зупиняю ліфт, відкривається двері, заходить Монсеррат Кабальє зі своїм братом.
І сталося так, що там як ліфт йде. Я подзвонив, мені відкрили ліфт, я зайшов по праву руку, коли заходиш. Це він жив і живе до сих пір, він жив-здоров, дякуючи Богу, Едуарду Хіменес. На сьомому поверсі, і вона на сьомому, але він по праву руку, а вона по ліву. І там відкриваються двері так, ти заходиш вже у квартиру до однієї людини, тут відкривається до Монсеррата Кабалє, там до Едуарду Хіменеса. Якраз ми піднімаюся, вона бачить, що там горить. Вона каже, до Едуарда їдете? Я кажу, так, вона, Юрій? Тому що я на той момент єдиний був хлопчик, який навчався. Ну і вона бачить, що не іспанець. Ну, от, в мене було таке довге волосся. Я кажу, так. Вона каже, Еду, привіт передавайте. Окей. Я зайшов, кажу, ну, в мене, до речі, пропав, кажу, так і так, з Кабалє познайомився у ліфті. І каже, а, да, о, зараз її наберу. Щось набрав. І він мене проспівав, каже, ну, зараз вона прийде, тебе послухає. І в мене мандраж, ну як? Ну, страшно було. Ну, воно не страшно, воно, щас, як щось там я наспіваю, вона скаже, та з ким ти зв'язався? Та вони його в шию, та тут нема чого слухати, там такі є співаки, гей, а на той час дуже багато обраних. А скільки вам було років? Спросіть, що не будь легше, дайте в цьому спокій. Років 29-30, десь так. І якраз, а на той час дуже багато талановитих тенорів з'явилося, і конкуренція, а вже ж вона є. Але колись мені батько сказав, що в тебе нема конкурентів, тому що ти особиста людина, ти не кращий і не гірший, ти інший. Тому ти ніколи ти повинен рівнятися на найкращих, але якщо в тебе щось так, ну, не виходить, нічого страшного. Іди своєю дорогою, продовжуй далі робити своє діло. І тому, може, і заздрісті нема в мене, тому, може, і до Бога так, ну, чую його слова дуже часто. Але так дивно сталося, що вона прийшла, послухала мене, задала декілька питань, і потім Хіменес каже мені на слідуюче заняття, каже, ти знаєш, я вже дійшов того, що я тобі дав все, в тебе вже голос, я з тобою працював з ліричним тенором, але в тебе... Ти лірико-драматичний тенор. І передав вже Монсеррат Кабалє, так. І я з нею займався деякий час, потім, ну, це коштувало дуже дорого, то час коштував 100 євро. На ті часи це великі гроші були. І заробляти їх я заробляв не завжди тим, що співав десь, тому що в мене були тури, а вже ж мій продюсер Ліного Куетова, вона мене возила, десь там я щось підробляв, в мене були тури по Іспанії, по всіх майже городах, тому я Іспанію об'їздив всю, спочатку це з хором хлопчиків та юнаків в Лисенка, коли я ще не навчався в Іспанії, але я не навчався в школі Лисенка, мене запросили як соліста запрошеного, я їздив з такими малечами, які зараз один з них дуже видатний режисер Віталій Бачко, мій кум. Він головний режисер театру на Подолі оперного. І дуже-дуже багато талановитих діточок, які зараз співають в Карнегі-холі, які співають в Метрополітені. До речі, мені дуже цікаво, пане Юрію, ви співали, співаєте там Нью-Йорк, да, Мюнхен, Венеція, Іспанія, там, ну, скрізь. Національна опера України. Чому ви в нас не працюєте? Чому? Мене запрошують, але... я співаю не оперу. Я співаю на частних таких мероприятиях, як там відкриття балетного якогось сезону. Дуже. Ось, наприклад, Катерина Кухар і Олександр Стен запросили мене на відкриття свого балету Open Space. Мені дуже було приємно і для мене це велика честь, тому що це дуже талановиті, як то кажуть, я навіть не знаю, як їх назвати, тому що і не балерини, і не танцівники, ну, майстри свого діла, скажу так, щоб нікого не ображати. Тому що я не знаю, як правильно це називається. Тому що коли, наприклад, балерині каже, що вона балерина, вона каже, трішки інша, балерину, що він балерин, також, ну, знаєте, або там, ну. Мені цікаво, що ви відчували, коли сам король Іспанії вас нагородив золотим голосом Іспанії? Ну, це як золотий, то наче вже перефразували, тому що там як такого... Ну, найсильніше, чи як найкраще, це? Найкраще, найкраще. Ну, голос, найкраще. Так, голос Іспанії. Ну, це і як взагалі держава на це реагує? Ви єдина людина взагалі, яка, ну, має такий талант? Як от підтримувати? Ну, чому? Ні, ну, дуже багато талановитих співаків є. Ну, що, в Україні були, ще є золотий голос Іспанії? Ну, ми ж не знаємо. Може, нам не всім діляться наші хлопці та дівчата, які сюди приїжджають, розумієте? А може... Що вам це дало в житті? Нічого.
Нічого. Тому що я приїхав до України, сказав, що я отримав таку, наприклад, ну, таке звання. Мені сказали, ну це все дуже круто, ну і що? А потім, коли отримав білборд, кажу, я отримав премію білборд, вони кажуть, круто. І що? А що це таке? Ні, що це таке? І коли це питаються журналісти, музичні журналісти, на той час, на ті часи, зараз не знаю, може вже і знають всі, тому що пройшло майже 15 років. А потім, коли номінація на Гремі, всі такі, вау, круто, круто, круто. Ну і все. Тому ці звання, і навіть ці звання, ви знаєте, може для нашої країни найбільше звання, от мені такі кажуть, от тобі б заслуженого або народного, от то круто. Тому що Гремі, білборд, то таке. Коли пишуть на афішах, пишуть там, володар премії білборд, Гремі, всі дивляться, що це таке? А тут народний артист України. Так навіть мої друзі деякі пишуть вже, коли якісь статті роблять там в інтернеті чи на телебаченні, вони беруть на себе, як то кажуть, відповідальність і пишуть, народний артист України. Я кажу, навіщо, що ви робите? Кажу, хай буде. Для нас ти народ. Скажи, будь ласка, ви навчаєте дітей наразі музиці, так? Так. Наскільки важко взагалі з руками? Це забобони взагалі забаганки батьків? Чи діти все ж таки хочуть навчатися музиці? А, різному. По-різному. Наприклад, в мене було ярко, ну, бачили, що я маю хист до музики, мене віддали, потім я захотів мати хист до футболу, мене вже з музикальної школи дуже важко було. Я хотів піти, але мені мати не давала, вона була директоркою музикальної школи. І завдяки своїм батькам я і став, особисто матері, я і став тим, ким я є. Тому що вона хотіла реалізувати свою мрію стати великою оперною співачкою. І ну ось так от. Заздрю мамі. Так і сталося. Ой, ви знаєте, це такий тягар для неї. Якщо в мене щось не виходить, вона на свій бік це бере. А що було найважчим у вашій кар'єрі взагалі у професії? Чому було? Воно все ще є. Це тримати свою марку, щоб не спохабитись, не піти кудись в інше русло, як то кажуть. Да? А творча людина, вона така, яка може наробити дуже багато, як то кажуть, невірних рішень. Зробити невірних деяких пасів в інший бік від своєї професії. А сумно спостерігати взагалі за Європою і за Україною, от за оперними там співаками? У нас дуже талановиті оперні співаки. Наскільки відрізняється ставлення взагалі? Ставлення до наших оперних співаків я не можу за всіх казати, а аби все так було гладко і рівно, вони б не їхали за кордон працювати. А ви знаєте, як я слухаю від своїх друзів, які приїздять сюди і кажуть, Юра, ми так хотіли би жити тут і працювати тут. Але як тоді, за що жити? Пане Юрію, останнє запитання. Дуже мало часу, я перепрошую, проте ми з вами зустрінемось обов'язково навесні після того, як у вас відбудеться у Києві концерт ваш. Чому Годо? Чи Годо, вибачаюсь? Це ж не ваше. Любов. Це ж не ваше прізвище. Ні, це мені надали священики. Що, перепрошую ще раз? Даруючи любов та достаток через творчість. Пане Юрію, дуже дякую, що завітали до нас. Нехай Господь вас оберігає, вас та вашу родину. Навзаємо. Дякую, що знайшли час. Дякую. Нагадую, що гостем нашої програми був, я беру на себе відповідальність, практично народний артист України. Це Юрій Годо, це зірка світової сцени, це співак, це двічі володар премії «Білборд», це номінант премії «Гремі», це найчарівніший голос Європи, український тенор, це учень Монсеррат Кабалє, можна перелічувати безкінченно. Дякую вам. Дякую. Наш ефір триває. Хочу подякувати магазину «Хелена» за наданий одяг для ведучої. Зустрінемось за мить. Продовж години ми говорили про те, що Росія вимагає від України повернути 4,5 мільярдів доларів боргу Януковича. Чи створять Путін та Лукашенко нову союзну державу і коли? Чому Лукашенко не задоволений умовами Путіна? Що це за умови і до чого тут п'ятий строк Путіна? Чи справді найчарівніший голос Європи, український тенор-учень Монсеррат Кабальє, золотий голос Іспанії має намір відкрити нову сторінку своєї біографії від світової сцени до духовності? Я, Марина Шевлюга, прощаюся з вами до завтра. Зустрінемось о 16:00 у програмі «Важливо про». До зустрічі!